Ну а вінницькі спецпризначенці провели бойові маневри у дитячому таборі. Бавилися у патріотичну гру разом із школярами з табору Юлії Рябчинської. Хлопців та дівчат вчили одягати протигази, стріляти зі зброї, а також шукати міни. Із поставленими завданнями впорались всі. Як то було, знає Ірина Дідух. До табору спецпризначенці заїхали на бойовій розвідувальній машині. Прихопили з собою автомати, пістолети та засоби захисту. Зараз наш час в державі. Іде, можна сказати, не революція, а вже війна. І діти мають знати, що треба захищати свою вітчизну. А як захищати, ми їм показуємо. До навчань таборівці підготувалися відповідально. Одягли кашкети та каски. На імпровізований плац виходили маршем. І хоч не завжди крокували в ногу, почувались гордо. На них чекав майстер-клас з рукопашного бою. Працівник міліції, захищайся. На правий бок. Коліни про себе. В рукопашну проти диму та газу не підеш. Тож дітлахам демонстрували, як захиститись від невидимого ворога. Закрив глаза, закрив рот, задержав дихання. Достав противогаз. Натягнув. Поправив. Противогаз работает быстро. Противогаз вам спас жизнь. На практиці все виявилось не так легко. Протигази одягали хто на потилицю, хто взагалі полишив важку справу. Після кількох спроб вперті протигази все ж піддались дітворі. І тут бойова тривога. Ну, найбільше мені сподобався сектор газу, так як я тут не перший раз, то мені це найбільше подобається з всіх бойових маневрів. Мінне поле – найсолодший етап. Замість вибухівки під землею закопані банки зі згущеним молоком. Хто знайде, той і сапер. Небезпеку цього конкурсу організатори зрозуміли в процесі. Діти ледь не перекопали всю територію. Акуратно. Лопату. Ми щось тут били. Ну, попробуй ще. Копай тут. Командир, за ручку пішли? Де? Спецпризначенці до табору пообіцяли навідуватись і надалі. Щоправда, сподіваються, для дітвори гра військових залишиться лише грою. І їм в майбутньому не доведеться брати зброю до рук. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».